Коротко за події попереднього тижня. Ну, по-перше, сьогодні ворог наче атакував Полтавщину, Гоголівську громаду, село Гоголєво Миргородського району. Вдарив двома ракетами по масово-перепресованому заводу. На сьогодні внаслідок ворожої атаки двоє людей загинуло. Трьом особам надана амбулаторна допомога, дві особи доставлені до лікарні, надається допомога їм. Щодо двох чоловік місце знаходження ще невідомо. Йдуть розбори завалів та пошукові роботи. Хочу ще раз наголосити, що під час повітряної тривоги всі підприємства, організації, установи повинні своїх співробітників відправляти до укриттів, а не працювати. Внаслідок, я вважаю, цієї помилки керівництва цього підприємства маємо на сьогодні травмованих та загиблих. Якщо підприємство під час повітряної тривоги не працювало, як воно і повинно бути, то в нас вдалося зберегти життя людей. Це найцінніше, що у нас є.